Річниця нелегітимної влади Лукашенка. На площу Ринок у Львові вийшли білоруси, які були змушені тікати від репресій. Джавеліни, стугни і байрактари. На широкому лані провели масштабні військові вишколи. Страшні наслідки людської діяльності. Експерти ООН оприлюднили звіт про кліматичні зміни на планеті. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. На фронті за минулу добу 4 порушення режиму тиші. Поблизу Світлодарська і Широкіного ворог обстріляв позиції українських захисників із протитанкових гранатометів. А біля Золотого 4 з великокаліберних кулеметів. Бойових втрат серед армійців немає. Більше про ситуацію на передовій в сюжеті Станіслава Кухарчука. Уже шостий рік українські вояки боронять ці безмежні степи на Світлодарській дозі. Іноді навіть ціною життя та здоров'я не дають ворогові просунутись далі. Наше військо займає тут панівні висоти. З них окуповане Дебальцеве, мов, на долоні. Така перевага дає бійцям хоч іноді розслабитись. Є просто не дозволяє місцевість нас побачити. Ну, тобто тут можна спокійно більш-менш працювати. Та що ближче до передової, то небезпечнішим стає український степ. Ворожі снайпери полюють тут і вдень, і вночі, тому, аби дістатися до окопів, нам доводиться спускатися в ходи сполучення. А після дощів це не найчистіша прогулянка. От що означає, не по уставу вдягнений, в кросівках тут ходити вкрай небезпечно, можна підсковзнутися. Позиція, на якій служить 20-річний В'ячеслав, уже кілька місяців не фігурувала у зведеннях про обстріли. Та напередодні вони поновилися. Посеред білого дня найманці накрили наших бійців зі станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Я думаю, це необхідно відкривати вогонь у відповідь, щоб показати, що ми теж не прості тут люди. І вогонь наші вояки відкрили. Це єдине, що зараз змушує противника замовкнути. Після цього стріляти він уже не наважується. До того ж, по рації передали, що на цій ділянці фронту працює безпілотник ОБСЄ. Давай, плюс аналогічно. Прийнято. Чим зумовлена така активізація ворога, Едуард не знає. Утім, як досвідчений військовий, вбачає в цьому користь для ведення оборони. Те, що вони здійснюють, відкривають вогонь, ми, так скажемо, собі занотовуємо, запам'ятовуємо позиції. Коли вони ще будуть відкривати вогонь, ми собі можемо вести вогонь по попередніх даних. Військові обіцяють, жоден обстріл з боку противника не залишиться безкарним. Українські вояки затяті та вмотивовані, адже воюють за свою землю. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер», Донецька область. На Миколаївщині на полігоні «Широкий лан» провели масштабні військові навчання. За легендою, армійські підрозділи тримали оборону литовища, відбиваючи напад умовного противника. Під час маневрів застосували винищувальну, штурмову та безпілотну авіацію, зокрема апарати «Байрактар». По броньованих об'єктах ворога били з ракетних комплексів «Джавелін», «Стугна» та «Корсар». Усі завдання армійці виконали успішно. За ходом вишколів спостерігав Верховний головнокомандувач ЗСУ Володимир Зеленський. Збройні сили України зайняли відповідні райони проведення операцій. Це Слобожанський, Сіверський операційні райони, Луганський, Донецький і Приазовський райони, де проводили підготовку до ведення оборонних дій. Готували відповідно адекватні дії. Політичне, безпекове та економічне питання обговорять Володимир Зеленський і Джо Байден. Зустріч президентів України та США запланована на 30 серпня у Вашингтоні. Тож головне завдання політичного блоку – вивести стратегічне партнерство двох держав на новий рівень. У безпековому йтиметься про протидію російській агресії на Донбасі та окупацію Криму, розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в ефірі одного із телеканалів. А економічний блок стосуватиметься американських інвестицій в український бізнес. А вже за два тижні, 22 серпня, президент зустрінеться в Києві з Ангелою Меркель. Говоритимуть про безпеку та двосторонні відносини. Про це повідомив прес-секретар глави держави Сергій Никифоров. А радник глави Офісу президента Михайло Подоляк повідомив, що на порядку денному буде і газове питання. Як відомо, вже за кілька тижнів на газопроводі «Північний потік-2» мають завершитися будівельні роботи. Газогін постачатиме паливо з Росії до ЄС в обхід України –
Раніше депутати Європарламенту виступили проти домовленостей США та Німеччини щодо цього проєкту. І нагадали, «Північний потік-2» загрожує енергобезпеці України та всієї Європи. Сьогодні виповнився рік від початку протестів у Білорусі. Десятки вбитих і закатованих, приблизно 1000 політв'язнів. Загалом понад 40 тисяч репресованих. Такі цифри називають учасники акції у Львові. На площі Ринок зібралися білоруси, які були змушені залишити батьківщину. З ними спілкувалася Христина Гашенко. Акції протесту в Білорусі розпочались 9 серпня. Після оголошення результатів виборів, за офіційними даними, перемогу здобув чинний на той час президент Лукашенко. Люди почали виходити на вулиці міст. Проти мирних мітингерів кинули поліцію. Правоохоронці застосували кийки, світлошумові гранати та гумові кулі. З'явились перші жертви. Сотні затриманих, ще стільки ж зниклих безвісти. Проти учасників мирних акцій правоохоронці порушили кримінальні провадження. Затриманих звинувачували в порушенні громадського порядку. Прокуратура вимагала максимальних термінів ув'язнення. За ґратами опинилися понад 1000 політв'язнів, а більше ніж 100 тисяч білорусів змушені були шукати прихистку в Україні та інших державах. Кілька десятків білорусів зібралися на площі Ринок у Львові. У руках плакати із національною символікою. Тут можна вільно висловити свою позицію. Підтримати свій власний народ і за це тут на мітинги. Висказати своє мнення на счет того, що хотілося б наконец-то свободних країни, свободних виборів, іменно справедливих. Тут люди зібралися з національною символікою. А скоро, скажем, совсем скоро прокуратура Беларуси хотят ввести законопроект о признании национальной символикой экстремистской символикой. А вот это высказывание «Живем в Беларуси» экстремистским высказыванием, за что люди будут идти и сидеть в тюрьме. Білоруси принесли портрети тих, хто став жертвою режиму Лукашенка. Загалом експерти ООН офіційно зафіксували майже 500 фактів катувань та жорстокого поводження із учасниками протестів. Це портрет Олександра Віхарова. Його, напевно, били в міліцію, йому стало погано. Його завезли до психіатричної лікарні. А що психіатрична лікарня може зробити з людиною в комі? І ясно, що його не врятували, і досі немає засуду тих дій. Білоруси й далі виїжджають з країни. Політичного притулку в Україні просить Віталій Макаренко. Я став фігурантом справи про державний переворот і замах на Лукашенка, тому я і був вимушений покинути Білорусь і приїхати до України. Це суто провокація КГБ, ФСБ, яка не має під собою ніякого реального підґрунтя. Тепер у Білорусі навіть вийти з дому – чималий подвиг, особливо для тих, хто бодай раз висловив своє невдоволення режимом, кажуть учасники акції. Понятно, откуда люди берут силы дальше так вообще там находиться физически, потому что тебе страшно везде. Если раньше было страшно на улице, сейчас тебе страшно дома, тебе страшно в магазине, тебе страшно пройти. Білоруси переконані, політика репресій триватиме і надалі, а це означає, ще тисячам людей доведеться залишити свою країну. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Олександр Лукашенко особисто звинуватив українського президента в постачанні зброї та вибухівки на територію Білорусі, а також у підготовці так званих бойовиків. Про це він заявив під час спілкування із журналістами в Мінську. В МЗС України ці закиди поки що не прокоментували. На початку липня Лукашенко оголосив про повне закриття кордону з нашою державою, нібито через контрабанду зброї. Втім, за останні півроку Білорусь затримала на кордоні з Україною лише 4 одиниці зброї та 10 боєприпасів. А міністр закордонних справ Дмитро Кулеба спростував заяву Лукашенка про повне закриття кордону і постачання зброї з України. Мігрантська криза тепер у Латвії. Надзвичайну ситуацію на кордоні з Білоруссю пропонує оголосити міністр внутрішніх справ країни Марія Голубєва. Якщо рішення ухвалять, латвійські прикордонники зможуть затримувати мігрантів і розвертати їх на кордоні, який вони перетнули. Раніше до таких кроків вдалася влада Литви, тому тепер нелегали намагаються потрапити до сусідньої країни ЄС. Лише за останні 3 доби за незаконний перетин латвійсько-білоруського рубежу затримали 160 осіб. Водночас до Литви 3-ю добу поспіль не пускають жодного мігранта. Усіх завертають назад, до Білорусі.
У Кривому Розі містянин підірвався на гранаті. Спершу він зателефонував до поліції і повідомив, що планує скоїти самогубство. Оперативники знайшли дозвонювача біля під'їзду з РГД-5 у руках і вмовили його віддати боєприпас. Та одразу по тому чолов'яга дістав з кишені ще одну гранату і висмикнув чеку. Троє силовиків зазнали осколкових поранень. Сам підривник теж у лікарні у вкрай тяжкому стані. Згодом у його квартирі знайшли ще два боєприпаси. Смерть в аквапарку Дніпра. У басейні потонув 9-річний хлопчик. Медики вжили всіх заходів, щоб урятувати дитину, але марно. У поліції інцидент розглядають як нещасний випадок. Чи справді це так, з'ясовувала Олена Мендалюк. Це сталося в неділю на території аквапарку «Хеппі Дей». У басейні для дорослих затонув 9-річний хлопчик. Уже за 7 хвилин на місці були медики швидкої. Приїхали одразу дві бригади. 40 хвилин намагалися реанімувати дитину. Було відсутнє дихання і було відсутнє, на жаль, серцебиття у дитини. Протягом 40 хвилин продовжувалася серцево-легенева реанімація, яка, на жаль, виявилася безуспішною. І через 40 хвилин роботи бригади була констатована біологічна смерть. Відранку місце відпочинку для відвідувачів зачинене. Санітарний день. Оголошення адміністрації вивішує перед приходом журналістів. Ну я не працюю в аквапарку, мене попросили наклеїти. Ви мене можете услышати? Я вам нічого не відповім, не зможу. А на прохідній черга з охочих відвідати аквапарк. Про смерть дитини чули. Переконані в тому, що сталося, винні дорослі. Мовляв, не догледіли за дитиною. Нормально там безпечність. Просто батьки, мабуть, не слідили, от і все. Обставини смерті хлопця вивчає поліція. Поки що справу кваліфікують як нещасний випадок. Рятувальник помітив, що хлопчику в воді стало зле. Однак для того, щоб нам підтвердити цю інформацію, треба переглянути відео з камер спостереження. І тоді вже ми будемо говорити про те, чи дійсно йому стало зле, чи він втопився. Також ми чекаємо на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Відповідальність дорослих ніхто не знімає, додають правоохоронці. З дитиною в аквапарку були мама та хрещений. Чому дитину залишили в басейні без нагляду, невідомо. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. 10-річна Анастасія Трофимюк із Волині від початку червня перебуває на лікуванні в турецькому місті Анталія з діагнозом рак крові. У вересні дівчинці мають провести трансплантацію кісткового мозку. Операція не з дешевих, її вартість понад 100 тисяч доларів. Родина вже оплатила весь курс хіміотерапії, але на останній етап лікування коштів забракло. А туливки, хмурий день світлі, а туливки в небі радуга проснеться. Веселий спів та блиск в очах. За цією усмішкою приховується надсильна людина. Маленька Анастасія вже третій місяць бореться із тяжкою хворобою – гострим мієлобластним лейкозом. З моменту, коли вона захворіла, на момент, коли виявили хворобу, пройшло не більше 10 днів. Виявилася хвороба дуже складна, важка. Ми здали аналіз крові, і аналіз крові показав дві власних клітин в периферії. Це явна ознака того, що хвороба прогресує і досить швидко. Діагноз онкологія пролунав, мов грім. Час йшов на хвилини, проте в київській лікарні не виявилося жодного вільного місця. Родина того ж дня мусила летіти до Анталії. Там прийняти маленьку пацієнтку зі страшним діагнозом погодилися одразу. Настя пройшла вже три курси. В понеділок починається четвертий курс хіміотерапії, завідуючи відділенням лікар-видат і її безпосередньо лікуючий лікар Сада. Вони провели сьогодні консиліум і вирішили після четвертої хіміотерапії робити трансплантацію кісткового мозку. У боротьбі за життя донечки батьки вже заплатили понад 70 тисяч доларів, проте попереду найскладніше. У вересні на Настю чекає трансплантація кісткового мозку. Сума, необхідна для операції, в рази більша. Самотужки родина впоратися не в змозі. Взагалі витрачено за 4 курси хіміотерапії 78 тисяч доларів. А пересадка кісткового мозку коштує 97 тисяч євро. Або 105 тисяч доларів. Лікарі запевняють, трансплантація значно підвищує шанси на одужання. При вчасному і комплексному лікуванні відсоток видужання дітей з таким діагнозом 70%. Проте стосовно Анастасії прогнозів давати не можу, адже попереду ще аналізи. Колись жвава дівчинка не здається і тепер. Вірить, що таки здолає недугу. Моліться за мене, що так здорова та сильна, як
я буду боротися. Марина Глущенко, новини, телеканал Інтер. Допомогти Анастасії може кожен. Реквізити мами дівчинки ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». В Україні за добу виявили 300 нових заражень ковідом. 5 людей померли, 4 сотні інфікованих у шпиталенні. Найвищі показники захворюваності в Києві, на Одещині, Тернопільщині та Вінниччині. За весь час пандемії коронавірусом заразилися понад 2 мільйони 250 тисяч українців, а щепилися майже 4 мільйони 130 тисяч громадян. Французи відсьогодні п'ють каву і смакують круасанами по-новому. В країні поширили дію ковідних посвідок на кафе, ресторани та вокзали. Що робити невакцинованим і як реагує суспільство на такі зміни? Дивімося далі в сюжеті. Бонжур! Вітаю! Столик на двох? Усередині, будь ласка. Ваші медичні перепустки? Прошу. Усе гаразд. Дякую. Проходьте. Так тепер вітають відвідувачів у французьких кав'ярнях та ресторанах. Без ковідних сертифікатів, чи як їх тут називають, перепусток здоров'я всередину зась. Без них не пускають у потяг Інтерсіті, не приймуть у лікарні за винятком екстреної ситуації, заборонено вхід у торговельні центри. Ще раніше ці посвідки запровадили в кінотеатрах, музеях і концертних залах. За сьогоднішній ранок ми відмовили кільком десяткам людей. На жаль, у них не було перепусток або ж вони були не вакциновані. Уряд відвів тиждень пільгового часу для бізнесу та користувачів, щоб звикнути до нових умов. Перепустка в цифровому форматі має вигляд QR-коду з інформацією про повну імунізацію, свіжий негативний ПЛР-тест чи нещодавнє одужання після ковіду. Ініціативу поступово впроваджують уже кілька тижнів під регулярний супровід народних протестів. Майже чверть мільйона людей вийшли на вулиці цими вихідними. У самому лише Парижі нарахували 17 тисяч демонстрантів, що незвично багато для літнього періоду відпусток. Мене позбавляють свободи, бо я вирішила не вакцинуватися і не здаю ПЛР-тестів. Невдовзі я взагалі нікуди не зможу вийти і муситиму сидіти вдома, уявляєте? А я так само сплачую всі податки. Це ненормально. Президент Еммануель Макрон протестами розчарований. Каже, люди втратили здорове відчуття реальності. Адже система перепусток стимулюватиме населення робити щеплення і допоможе обійтися без комендантської години, як це було в попередні локдауни. На сьогодні понад 55% французів отримали 2 дози вакцини. Марина Біленька, Ірина Іванова, Олег Невідомський. Новини телеканал Інтер. У Греції розбився пожежний літак. Пілот вижив. Загалом ситуація в країні залишається складною. Пожежі не вщухають. На острові Евбея вітер жене вогонь до сіл. Звідти вже евакуювали понад 2 тисячі людей. Натомість на північ від Афін полум'я згасло. Однак рятувальники і далі патрулюють територію, щоб уникнути нових займань. Греція нині переживає найбільшу спеку за останні 30 років. Стовпчики термометрів перевищують 45 градусів. Долати стихії Україні допомагають 22 держави, серед них і Україна. Венецію затопило. Після великого припливу рівень води в каналах подекуди піднявся на понад метр. Залило й найвідомішу туристичну принаду – площу Сан-Марко, адже це найнижча частина міста. Однак повінь не налякала численних мандрівників. Попри все, люди й далі насолоджувалися теплим вечором на затоплених літніх майданчиках кав'ярень. Міські інженери кажуть, ситуація не критична, а протиповенева система не спрацювала, бо розрахована на підняття води більш ніж на 1,30 м. Людство веде планету до загибелі. Організація Об'єднаних Націй оприлюднила доповідь щодо кліматичних змін. 200 найвпливовіших науковців готували цей епохальний документ 8 років. Про що конкретно попереджають учені та чи не запізно виправити помилки, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Майже 4 тисячі сторінок із докладним описом, як змінюється клімат на планеті і що спричиняє ці зміни. Нову доповідь кліматичних експертів ООН називають епохальною. Головний висновок документа – людина своїми діями спричиняє глобальне потепління.
Це наче будильник. Ви не можете постійно відкладати його на пізніше. Врешті-решт вам треба встати і піти, інакше ви спізнитеся. Саме про це доповідь. Сигнал будильника лунав багато разів. Нині час діяти, інакше буде запізно. Науковці твердять, читати всю доповідь не обов'язково. Варто лише поглянути навколо. Лісові пожежі в Туреччині, Греції, Каліфорнії та Канаді, повені в Німеччині та Китаї. Природні явища частіше переростають у катастрофи. І експертам вдалося довести, що це відбувається не просто так. Особливо важливо наголосити, що хвилі спеки стають частішими і інтенсивнішими, ніж інші види екстремальних явищ. Також частішими стають повені. Їх спричиняє поєднання умов, збільшення рівня моря та сильніші дощі. І лише якщо ми терміново скоротимо викиди вуглецю в атмосферу, то не спровокуємо ще гірших наслідків. За останні 40 років стрімко зросли темпи підвищення температури на планеті. Поверхня Землі вже тепліше на 1,1 градуса. І може сягти критичної межі значно швидше, ніж прогнозували вже до кінця десятиліття. А це загрожуватиме ще небезпечнішими природними катаклізмами. Чи втратили ми останню надію? І так, і ні. Згідно з цією доповіддю, у нас ще є шанс зупинити негативну кліматичну тенденцію всередині цього століття. Особливо, якщо припинимо використовувати викопне паливо та вирубувати ліси. Втім, навіть якщо почати виправляти ситуацію вже сьогодні, чимало змін потребують століть чи навіть тисячоліть. Зокрема, важко зупинити танення льодовиків та підвищення рівня моря. Однак, чи не вперше в сучасній історії, кліматичну катастрофу визнали на світовому рівні. Під висновками цієї доповіді ООН підписалося рекордних 195 країн. Тож від урядів тепер чекають реальних рішень та дій. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». На Черкащині напередодні відбувся авіафестиваль «Ясла». У селі Ротмистрівка можна було побачити понад сотню літальних апаратів. Гостей тут розважали професійні пілоти та ентузіасти, які самостійно збирають конструкції. Ось так повагом учасники фестивалю паркують своїх залізних птахів. І поки професійні пілоти розважають глядачів польотами в небі. На виставці саморобної літальної техніки – справжній ажіотаж. Гвинт дерев'яний, я вмію майструвати, тому я їх роблю сам. Серед десятків аматорів-конструкторів – Володимир Войтенко. Виготовити власний літальний апарат, каже майстер, мріяв ще з дитинства. А кілька років тому таки втілив ідею в життя. Будували в прямому сенсі, що підвернеться під руки. Колеса тут зі скутера, звичайний скутер «Шторм», двигун автомобільний «Фольксваген». Крила – звичайна палаточна тканина. Самостійно зібрав свою пташку і Олександр Войтович із Рівненщини. Вона може піднятися на 3 метри завишки і розігнатись до 40 кілометрів за годину. Втім, поки що цей апарат тішить глядачів на землі. У винахідника немає спеціальної ліцензії для польотів. Мріяв з дитинства. Напевно, ще коли в школу ходив. Дізнавався, як він літає, як книжечки читав. Почав робити тоді, коли була можливість, коли підріс, досвіду набрався. Фестиваль малої авіації проводять на Черкащині вже втретє. Головна мета – зібрати закоханих у небо людей і зацікавити цією пристрастю інших. Це може, це дуже доступно. І я хочу, щоб люди підходили до тих людей, які вже полетіли в небо, щоб вони спілкувалися, дивилися і щоб приходили в небо. Описати, що відчуває людина в небі, нескладно, каже професійний пілот та в минулому військовий льотчик Олександр. Але спробувавши одного разу, зазвичай люди починають хворіти небом. Маневри в трьох площинах. Більшість ніколи не відчували перегрузки. Більше, ніж 1G, то є, собственно, є. А тут, пожалуйста, 2G. Просто почувствуйте. Или, наоборот, типа невесомості, коли ці бабочки літають у жінки в животі. Під час фестивалю глядачі могли відвідати виставку авіатехніки, отримати насолоду від польотів залізних птахів у небі та поспілкуватися з тими, хто свого життя без нього не уявляє. Кирило Воронко, Яна Грачевська, Павло Тимошенко. Новини. Телеканал «Інтер». Черкаська область. І на цю годину в мене все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту. Я з вами прощаюся до завтра.